500 пакунків гуманітарної допомоги відправлять малозабезпеченим громадянам Вінниччини. Організували збір представники однієї з політичних партій. За їх словами, продуктові набори на 90% складаються із товарів виробників Вінницької області. До складу входять продукти харчування першої необхідності, зокрема крупи, олія, цукор, м'ясні консерви та згущене молоко. Волонтери розвезуть пакунки у всі райони області. Депутати від Європейської солідарності районних рад, сільських рад взяли по сільських радах списки малозабезпечених осіб, багатодітних родин, інвалідів і почали забезпечити людей. В першу хвилю ми забезпечили 638 людей по Вінницькій області. В другу хвилю це вже була така загальна державна акція, коли на рівні цілому партії, на рівні фонду Петра Порошенка були організовані централізовані опитування, централізований збір заявок від мешканців і отримали 1500 таких заявок. І зараз, власне, завершуємо їх фасування. Зараз вони підуть в 27 районів Вінницької області, в усі без виключення, згідно тих заявок. Якийсь район отримав 20 заявок, десь 30 заявок, десь 80. Все залежить від кількості сімей, які потребують такої допомоги. 500 продуктових наборів буде відправлено у райони Вінницької області, в тому числі місто Вінниця. Люди записалися на сайті нашої політичної сили, вони залишили заявку. Відповідно до цих заявок ми будемо забезпечувати їх продуктовими наборами. Як правило, це одинокі люди, це люди похилого віку, які знаходяться в зоні ризику і не можуть сьогодні вийти без ризику і закупити.